А от охтирський нафтовик «Укрнафта» продовжує своє падіння турнірною таблицею першої ліги. Після поразки від ФК «Полтава» охтирці вже дев'яті. Хоча матч із полтавцями складався не так погано для господарів. Після подачі від кута поля охтирчанин Павелько відкрив рахунок. Йшла 42-га хвилина матчу. Втім, довго святкувати вболівальникам на трибунах стадіону не довелось. Насібулін перед самим свистком на перерву рахунок зрівняв. Господарі одразу після відпочинку мали кілька нагод вийти вперед, але ними не скористалися. От полтавчани забили ще двічі. Зеленевич відмінно пройшов правим флангом, а на останній хвилині матчу кінцевий рахунок встановив Зозуля. 1-3 нафтовик не відчував смаку домашньої перемоги у 6 матчах поспіль.